до індустріальної відділу поліції Головного управління Національної поліції в Харківській області надійшла інформація про те, що на території району один громадянин 76-го року народження, дані я не маю права розголошувати, зберігає зброю. За даним фактом, слідство індустріального відділу поліції винесло відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України як зберігання зброї та невідкладно спільно з оперативними працівниками, спільно із колегами зі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Харківської місцевої прокуратури номер 3 і прокуратури Харківської області виїхало на місце події. В ході проведення невідкладних обшуків було встановлено, що дійсно в громадянина 76-го року народження, який проживав в будинку на території індустріального району, знаходилася зброя. Це близько 6 гранат, револьвери, пістолети, кабури, гвинтівка і патрони до гвинтівки, як патрони до нарізної зброї, це калібру 7,62, так і до гладкоствольної. Що можу сказати, що слідчими спільно з спецпідрозділами криміналістичного забезпечення Інституту судових експертиз, запрошені були експерти, тривав обшук і огляд даної зброї. Тривав майже цілу ніч. Після проведення обшуку особа 76-го року народження була доставлена до індустріального відділу поліції і слідчим була затримана в порядку статті 208 Кримінального кодексу України і доставлена в ізолятор тимчасового тримання. Що в ході слідства було встановлено, що громадянин в 14-15 роках займався волонтерством в зоні АТО і звідти привіз зброю. Слідством спільно з оперативними працівниками під процесуальним керівництвом прокуратури висунуто ряд версій про надходження зброї, зберігання зброї і причетності даної особи до інших злочинів на території Харківської області, так і на території України. Слідство триває. На даний час на 14-ту годину слідством спільно з адвокатом заплановано провести допит в якості підозрюваного громадянина, який був затриманий.